Всім привіт! З вами перша Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль. Це Lexus NX в такому прикольному хакі кольорі. Машинка приїхала до нас на захист зон ризику антигравійною плівочкою. Ми поклали повністю весь капот. Ось так жирно все виглядає, все гарненько загнуто, ніде не помітно, що є плівочки. Так само плівка поклеєна в нас на передні крила. Повністю передня оптика, весь бампер з чорними глянцями, так само заклеєна решітка по великим плоскостям, заклеєний значок, заклеєні в нас дзеркала, заклеїли зони під ручками, щоб не царапалися ногтями. Так само поклеїли тут повністю прийомчики, передні та задні, ось звідси, щоб воно не задиралося ногами. Поклеїли також зону погрузки на задньому бампері, воно йде звідси. І повністю понизу, щоб під час погрузки багажу тут нічого не поцарапалося. І заклеїли лючок бензобаку. Так само бонусом зробили повністю захист антидежом повністю всіх вікон. Ось так повністю вся плівочка максимально непомітна. Крила так само повністю всі загнуті всередину. Ці декоративні пластики ми знімали під них, щоб все гарненько загорнути. Всі стики так само непомітні. Так жирно все виглядає.